Під час вчорашнього перекриття проспекту Злуки через колону людей хотів прорватися водій джипа. Volkswagen та УРЕК зупинили патрульні поліцейські. У водія, за словами поліцейських, були ознаки алкогольного сп'яніння. Після нетривалих словесних перепалок водія із людьми поліцейські відправили затриманого на експертизу. Було зупинено водія Volkswagen та УРЕК чорного кольору з ознаками алкогольного сп'яніння. Зараз його повезли в Тернопільський обласний наркологічний диспансер на освідчення стану алкогольного сп'яніння. Водій автівки Volkswagen та УРЕК від експертизи відмовився двічі – на місці події і безпосередньо у тубдиспансері. Тож визначити стан алкогольного сп'яніння не вдалося. Проте свідки і працівники поліції впевнено кажуть, що всі ознаки нетверезості затриманого були. На водія джипа складено кілька протоколів. Один із них – по хуліганству, інший – за відсутність документів на транспортний засіб. Джип наразі знаходиться на арешт-майданчику, а водія чекає покарання. Згідно рішення суду, якщо там частина перша 130, він може нести покарання в вигляді штрафу 3400 гривень. Можуть бути громадські роботи, а може бути вилучення посвідчення водія до 2 років. У поліції кажуть, такий випадок не поодинокий. Хоча наїзду чи ДТП у даній ситуації скоєно не було, та за останні 3 місяці кожна четверта аварія ставалася саме за участі водіїв на підпитку. Такий стан речей непокоїть суспільство і владу, зокрема. Відповідно, у Верховній Раді планують посилити покарання водіїв у нетверезому стані. Людина попадається перший раз в стані алкогольного сп'яніння, штраф буде 10 200. Також можливе вилучення посвідчення водія. Частина друга – це другий раз на протязі року людина попадає в стані сп'яніння. Це вже штраф буде 20 400 гривень, також з вилученням посвідчення водія. А якщо третій раз людина в стані алкогольного, наркотичного або під впливом дії лікарських засобів заборонених, людина буде сплачувати штраф 40 600 гривень, також вилучення посвідчення водія. Станом на сьогодні водіїв, які кермували, будучи на підпитку, чекає покарання 3400 гривень. Тож є надія, що суттєве збільшення суми штрафу позитивно вплине на ситуацію з нетверезими за кермом.